12 червня 2026 року одна людина стала багатшою, ніж будь-хто в історії людства. Ілон Маск подолав позначку в $1 трильйон. Але якщо ти попросиш його прямо зараз переказати тобі хоча б мільярд, він швидше за все не зможе зробити це просто так. І це не жарт. Давай розберемося, що саме сталося 12 червня 2026 року і чому $1 трильйон – це зовсім не те, чим здається на перший погляд. Того дня компанія SpaceX почала торгуватися на біржі NASDAQ. Ця подія називається IPO, тобто первинне розміщення акцій. До цього SpaceX була приватною компанією, її акції існували, але купити їх міг дуже обмежений круг інвесторів. Після виходу на біржу будь-яка людина у світі отримала можливість купити шматочок SpaceX. І вже в перші години торгів ринок оцінив компанію в суму, від якої у більшості людей перехоплює подих. Маск володіє приблизно 40% SpaceX, плюс до цього у нього величезна частка в Tesla і частки в кількох інших компаніях. Коли біржа виставила ціну на акції SpaceX, усі ці частки миттєво перерахували за новою ціною. Підсумок. Статок Маска того дня склав приблизно $1,05 трильйона. Перший трильйонер в історії. Але ось питання, яке ставлять собі багато хто. Де фізично цей трильйон? Уяви, що ти купив квартиру за 5 мільйонів гривень. Через кілька років у твоєму районі відкрили метро, і схожі квартири стали продавати за 15 мільйонів. Ти став багатшим на 10 мільйонів? За документами – так, але в твоїй кишені поки нуль. Гроші з'являться лише тоді, коли ти продаси квартиру. До цього у тебе є актив із ціною, але не готівка. Саме так влаштоване те, що економісти називають паперовим багатством. Статок Маска – це здебільшого ринкова вартість його пакетів акцій. Tesla, SpaceX, інші компанії. Щодня біржа перераховує ціну цих акцій, і його стан змінюється разом із цією ціною. У хороший день він може розбагатіти на десятки мільярдів, у поганий стільки ж втратити. До речі, якщо тобі подобається такий формат, підпишись на канал і постав лайк. А тепер повернімося до головного. У березні 2020 року, під час обвалу ринків, Маск за кілька тижнів втратив на папері більше, ніж ВВП деяких держав. Потім усе повернулося і виросло ще більше. Реальними грошима ці активи стають лише при продажу. Але продати акції на $1 трильйон – це зовсім непросто. По-перше, ринок не може миттєво поглинути такий обсяг. Якщо одна людина починає продавати величезну кількість акцій, ціна негайно падає. Тобто сам факт продажу зменшує багатство, яке ти намагаєшся продати. По-друге, з кожного продажу потрібно платити податки, часто дуже великі. По-третє, у великих компаніях власники зазвичай обмежені спеціальними угодами про те, коли і скільки вони можуть продавати. Ось чому найбагатші люди світу часто живуть у борг, буквально. Вони беруть кредити під заставу своїх акцій, витрачають позикові гроші на яхти, будинки, ракети, що завгодно, і при цьому не продають акції та не платять податок із прибутку. Поки акції ростуть, схема працює. Це легально, це поширено, і це один із найбільш обговорюваних парадоксів сучасної економіки. Тепер масштаб. $1 трильйон – це більше, ніж ВВП Польщі, Нідерландів або Аргентини. Це приблизно в 10 разів більше, ніж статок Білла Гейтса на піку його багатства в 90-х роках з поправкою на інфляцію. Це сума, яку вся планета не могла уявити в руках однієї людини ще 20 років тому. Але чи означає це, що Маск може купити що завгодно? Не зовсім. Він не може купити, наприклад, Сашкенешта, тому що держави не продаються. Він не може миттєво стати багатшим за найбідніші країни світу в сенсі готівки. Його багатство існує всередині системи, яка його і створила. І біржа, інвестори, регулятори та ринок загалом можуть за один день переписати цю цифру. Саме тут починається по-справжньому цікаве питання. Не про Маска, а про самі гроші. Гроші завжди були домовленістю. Паперова купюра коштує стільки, скільки всі навколо погоджуються, що вона коштує. Акція компанії коштує стільки, скільки інвестори готові за неї заплатити прямо зараз.
Квартира коштує стільки, скільки покупець погоджується віддати в конкретний момент. Статок Маска – 1 трильйон доларів – це колективна оцінка мільйонів людей по всьому світу, які щодня вирішують, скільки коштує Тесла і скільки коштує SpaceX. Це не означає, що багатство не настояще. Воно дуже реальне. Воно дає владу, вплив, доступ, можливості, але воно влаштоване інакше, ніж ми зазвичай думаємо, коли уявляємо собі гігантський склад із грошима. Перший трильйонер в історії з'явився не тому, що хтось надрукував трильйон купюр і передав їх одній людині. Він з'явився тому, що ринок, тобто мільйони людей, одночасно вирішив, що компанії, якими володіє ця людина, коштують саме стільки. І поки це рішення не зміниться, трильйон існує не в сейфі, не на рахунку, у колективній згоді людей про те, чого варте майбутнє. Не забудь підписатися на канал, поставити лайк і ввімкнути дзвіночок. До зустрічі в нових відео.